Ми згодні знижати оренду для наших клієнтів. Ми згодні знизити орендну плату нашим клієнтам. Тільки ви нас не придушуйте. Клієнтам нашим, ФОПам, їм виплачують за наказом президента по 8 тисяч, а нам нічого. І моїм працівникам теж нічого не виплачують. Ми не потрапляємо в цей список виплат. От я хотів би дізнатись, що про це думає місцева влада. Бо ж найбільший податок – це земельний, і він йде в міський бюджет. Ми можемо на місцевому рівні створювати програми для допомоги потерпілим підприємцям. На рівні податків, які ми отримуємо в місцевий бюджет. Тобто ми від вас їх отримуємо і вам же їх повернемо. Показуємо депутатам всю цю історію, приймаємо програму, включаємо все це в бюджет, перерозподіляємо гроші і фактично ті гроші, які ви заплатите, ми вам повернемо. Більше відповідальність тут, напевно, лежить на директорів даних ринків, які не вчинили ті дії, щоб заборонити торгування або не допустити торгівлі в цих місцях. Наскільки мені відомо, головне управління Національної поліції Миколаївської області склало два протоколи, тобто двох директорів притягнуто до відповідальності. Нагадаємо, 7 квітня на Соборній площі на мирну акцію під стінами Миколаївської міської ради зібралося близько 300 людей – представники малого та середнього бізнесу. Збирали підписи під зверненням на ім'я міського голови Олександра Сінкевича з вимогами дати можливість працювати у карантин з дотриманням усіх обмежень або ж закривати все у місті, а не вибірково. Учасникам акції вдалося зібрати близько 200 підписів. Своє звернення вони передали міському голові. Ольга Руда, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.